Всім, хто зайшов на мій канал Статій Галі, доброго дня! А зараз, як і обіцяла, я вам хочу показати, як я роблю глазур для наших пасочок. Для цього нам буде потрібно яєчний білок, він обов'язково має бути холодний, сахарна пудра, сахар перебиваєте на сахарну пудру, і її повинно бути 200 грам, ванільний сахар і лимонна кислота. І ще міксер. Якщо в кого є ось такий міксер, це дуже добре. А в кого немає, самим звичайним ручним міксером. І так, розпочнемо. Виливаємо білок у чашу. Чаша должна, і посуда должна обов'язково бути суха і чиста. Тому що якщо попаде хоч трошечки води, у вас може не вийти. Виливаємо білочок у нашу чашу. Опускаємо. Включаємо маленькі обороти на двоєчку. Нехай воно у нас вбивається. Додаю сюди трошки ваніліну. Десь оскільки має бути в ложці. Додаю сюди лимонну кислоту. Десь теж оскільки. І включаю більший оборот. І так воно так у нас поки що збивається. Бачите, білочок у нас вже побілів. І зараз ми потрошки, по стінки будемо додавати сахарну пудру. Усю сахарну пудру, яка у нас є. Сахарну пудру я сюди насипала, включаю більший оборот. І нехай воно у нас збивається, щоб воно у нас збільшилось удвоє. Збиваємо до тих пір, поки не розтане сахарна пудра. Виключу і подивлюся. Зараз я подивлюся, сахарна пудра у нас вже розтала. Тому піднімаємо наш міксер і зараз будемо прикрашати наші пасочки. На густоту глазур ось така. Бачите, вона не тече, густенька. Така, як нам треба. І зараз приступаємо до наших пасочок. Я не люблю таких глазурів, які течуть. Так рівномірно розподіляємо по пасочки. Така виходить красота. Можна ще брати і так по саму глазурь опускати і так прокручувати. Ну, я буду мазати.
Вторична у нас красота. І зараз будемо їх прикрашати. Зараз виберемо присипку, яка нам. Більш сподобається. І ось так будемо прикрашати. Що у нас ще таке є? Добавимо сюди трошки зеленушечки. Прикрашаєте на свій смак. Як кому подобається, що в кого є. Так, оця в нас буде така пасочка. А слідуючу ми зробимо ось таку. Такі у мене вийшли пасочки. Так я зараз прикрашу всі пасочки, які у мене є. І так я вам показала рецепт випікання пасочок. Хто хоче знати, зайдіть, будь ласка, на канал, там є відео і побачите. І показала, як я прикрашаю пасочки. Спробуйте приготувати і ви. Повірте, це дуже приємно, коли ти своїми руками робиш таку красоту. На сьогодні все. Всього вам доброго. Бувайте здорові і з святами вас!